О, яке ж красиве завдання. Шангріла. Мен ус махамарі ке наздік та, джо іс тарті ко меантрит кар рехе. Я був близький до того, що захопило цей край. Вона знала, що я поряд. Раджа, міра парівар. Кірат не міра джіван. Дур кія деді. Король моя сім'я, життя в Кіраті. Джесе мен кисі авачетан авашта ме хун. Мен Шангріла ко бурайюн се мук каране ке лей пратима тхак. Клявся звільнити Шангріла від зла. Так, треба по потокам висходящим. Я так поняв цей, рухатися. Я щось трохи зависоко приземлився, якщо щось. Добре, що тут ноги не поламаєш. Так, нам сюди. Нам сюди. А, це три. Дивись, скільки стріл можна зразу випустити. Ага, я поняв. Все поняв, зрозумів. Так, рухаємося далі. Все, завалили того гуся. Все чи не все? Все, по-моєму. Так, рухаємося далі. По телепорту. О, здоров, Дімон. Здоров, що ти, як ти? Так. Мій вірний тигр. Стріли заберем. Що там? Був на рибалці? Питайся в пітьму падла. То жара, тому, напевно, це і кльово не було. То тиск, що і магнітні бурі, то сильно впливає навіть на рибу. Поглянувши на... Хто був союзником в битві з цих людей? Давай рухаємося далі. Сходящі потоки. Сюди. Блядь! Так і знав, що стукнуся.
Кажуть, усе через жару. А можна і сюди? Давай тоді направо підемо. Може тут легше буде пройти. Може тут буде легше. Ой, мене розкрутило. Ох, красиво політав. Мого лева цього тигра завалили, падли. А, бачите, блін. Всі зразу на мене нападають. Дому, блін. Так, треба нам освободити цей барабан. Круто. Один барабан є. Здоров, Джон. Здоров. Такс. Напевно, нам сюди. А у мене риба буквально за кілька, за два чи скільки там дня. Вже висохло з такою жарою. Ноги поламав би. Так, стріли забираємо. Тигра валять. Живий він, ні? І
Куда ты бежишь, ты? Собака сутула. Це було прочитано. Он пикшу ка баян карте митхак, жиноне бахат пехле Шангрила ки ятра ки ти. Древні міфи говорять про монахів, які були в Шангрила. Ке анусарен карне ка праяш кия, ар оне асадаран гьян прапт кия. Кусь логун ка кена хе ке уноне ин мандирон ар муртиюн ка нирман сирф апне дьян ки шакти се хи кия та. Як прилетіло по мені. Круто, ще один барабан. Тут, по-моєму, вони цей. Вони типу як. А, 56. Та мені хватить тут скільки. А вон є. 60. Так, що, лишилося тепер. Треба пальці порівняти. О, стріла торчить. Та де? Ні, тут ще не стріла. Це дуже круті місії. Ну, взагалі, ця гра дуже крута. Перша атмосфера і це. Блять, куди я маю летіти? Я щось. Я, по-моєму, втикнув. Я, по-моєму, блять, втикнув, да? По-моєму, я втикнув. Я втикнув. Наліво треба було. Прям, блядь, в епіцентрі. Куча. Тараси. Диви, як він метко стріляє. На тобі. Треба підлічитися, то щось мені вообще зовсім херово. Наверх, по-моєму, треба йти, ні? По-моєму, наверх треба йти. Я впав. Ой, бля, по-моєму, це ГГВП.
Да. Це ГГВП. Виявляється, тут є якісь глюки. Як за це вибратися, алло? Пипец. Залагав. І нема тут сохраненок ніяких. Та ж, по-моєму, вийшов, ні? Що, не майже було. Хто придумав ці текстури, блядь? Жесть. Що робити? І що робити? Так, ну я не знаю інакше. Зараз знову зі ними всім-всіма. Здесь за хвилин 40 мають виключити. Ми просто стигнемо, блін, тандем дуже жорсткий. Розвалюємо тут всіх. Та загасиш ти той вогонь Калістра. Нарешті. Тапаєте нічого, думаю, що то, блін, таке цей. Ну, якби потапали щось трохи, то, виявляється, світла немає. Мусиш, Дімон, купляти собі пауербанк, бо то не діло буде на мобільних даних сидіти. Так, три вже є тханки. Заручник раю. Заручник цей.
Полонений раю. Так, що у нас по навикам? Це що треба... Ага. Давай це качнемо. Так, що у нас далі по завданням є? Мені сюди не треба. У нас є завдання... Аеропорт Кірата. Ладно, давай цей. У нас є завдання Золотого шляху, будемо вже йти по сюжету, бо то можна проходити дуже довго. Вон сюди нам треба, Чайкіри. Звідси. Боєзапас, а де в мене стільки ділося? Що я настільки мусив закупитися. Так, сюди мені треба. Машина. Будемо жити строго по сюжету. Спасибо, что включили радио «Свободный Кират». Знаю, слышали вы или нет, но у нас тут завелся маньяк, который прется по маку. А чего воно мене? Хер зна. Знати, куда его веде? Давай напряму. Что бы я выбрал? Ну, чтобы напустить туману. Игральные карты банально. О, напряму попов показує GPS. Якого милого тут робив гражданський? Якого милого, питається? Просто якого милого він робив під ногами тут, так? Що у нас тут за завдання? Що з тобою? Що з тобою, Аміта? Думаєш, це легко? Что саме? Быть первой женщиной Золотого Пути. Кто тебе сказал, что ты первая женщина Золотого Шляха? Постоянно слышу за спиной, что ты нарушаешь тысячелетние традиции. Это такие? Я настоящий воин. Я буду защищать Кират любой ценой. А они видят лишь женщину. Аджай, ты же умный. Ну да, я разумею. Скажи, может, это не мое? Что-то попахает таким-то. Последователи Сабала, их столько. Это они слепы или... Или я чего-то... Не понимаю. Нет, отступают лишь слабаки. Слушай. Помнишь чайную плантацию? Тот урожай отправили на старый кирпичный завод. Сабал приказал уничтожить все подчистую. Хочешь захватить груз? Именно. Мы думаем о будущем, а этот осел застрял в прошлом. Со мной вперед, с ним назад. Я надеюсь, ты сделаешь правильный выбор. Наркотики – це зло. Я уже казав, тому, Аміта, вибачай. Тому, Аміта, вибачай. За Кират! Я себе зараз уявив, як оцей Сильвестр Сталлоне в Рембо і навіть губи так перекосив.
Так, Сабал, давай, кажи, що ти хотів. Сабал. Амита все рассказала про фабрику. Что и тебе она плакалась? Рассказывала, как тяжело быть первой женщиной Золотого Пути? Ну, что-то наподобие того. Устал я от нее. Надеюсь, ты не купился, брат? Сабал, ты меня на слабо не бери. Это смерть. Сам знаешь. Убей людей Нур и взорви фабрику. Делов-то. Делов-то. А твои, блин, ці шо роблять? Шарка ганяють, поки я там один віддуваюся. Давай. Я не хочу, це не кажу, наркотики це зло, тому... Вот. Используй эти заряди внутри. Тому треба їх знищити. Никогда не думав, що в одиночку можна авангуст захватить. Ясно, що можна. Ви просто, блін, лопушня. Я один тут тренуюся, він бігає туди-сюди. Ви стоїте і нічого не робите. Шкода, що не можна пограти на максимальних налаштуваннях. Тут настільки красива графіка. Взагалі покайфувати від локацій тих і того всього. Аміта хотіла легенько грошей зрубати, продати опіум і цей. Кірат не буде наркокраїною, тим більше не буде тут наркокартелів. Для чого тоді вся та боротьба, якщо її очолити? Триста метрів лишилося. Можна, блядь? Дякую. Я думав, випрыгнути можна якось, а хер там називається. Ніхто не може оцю пропаганду, блін, зет. Так, ще 14 для того, щоб отримати нагороду. А куди мені взагалі йти? Це що таке? Сюди чи? Напевно, сюди. Оу. Так, ну тут треба реально оцінити ситуацію. Реально оцінити. Мінамети, що тут тільки немає? Собаки бігають. Тут хер лежить. Такс. Охороняється периметр. Я б сказав, дуже добре. Так, перше, що треба, оце от. Бам, є. Далі оце от. Одне відрубене, але так. Хавильдар, сержант, как угодно. Для меня это честь, Синмахана. Видишь ту трубу? Бачу. Оборви трос и обрушь ее. Труба пробьет дыру, так ты попадешь на завод. В этом вся загвоздка. Я бы приберег взрывчатку для самой трубы, а лебедки тросов поломал с помощью слонов. Успехов! Так, я би знищив, але мені треба відключити ще там сигналізацію, щоб мене тут не спалили випадково. А там аж три сигналізації.
А як це знищити, не поняв. Ні, ну не хоче знищуватися. Лебедки тросим. Чи то слонами треба? Так оцього би хера забрати, поки його ніхто не буде бачити. Зараз він сяде собі. Слона звільнив. Слона звільнив, але тепер мені треба бігти бог зна кудою, щоб мене не спалили. Щоб відключити ще одну сигналізацію. Ще й так заховано, просто жесть. Так, бачу тепер. Хай ті мудаки проїдуть тоді. Диви, якраз собака прийшла, коли не треба. Ще там є штрих. Ой, да, непростенька задача. Диви, спалив мене, що пес? Так, с'є. Ще би оцього от. Є. Просто по красоті. О, блін, не попав. Ну, давай попробуй міномет навести. Хипець мені. Ну все, тепер вже немає сенсу. Як то кажуть, бавитися в стелс. Та викликай, викликай, якщо воно ще буде. Гори в машині. Біжим! Пожар! Блін, який же ж цей калаш крутий. Давай, треба поламати слоном ті колони, наскільки я поняв. Так.
Ломай, круши все. Перевернулися, ото велошари, блін. Та-та. Це я сломав. Блін, патроні взагалі не класні. Так, ще лишилася одна опора. Виходь. Джамбо, ти вільний. Та бля. Последній трос. Тепер можна обрушити трубу. Як мені сюди зайти? Через верх чи що? Ага. Певно треба цей здоров джом. Цей де не здоров. Та нічого помалу. А ти що? Що тут треба? Моліком і всім говном. Нам все не почав! Та, голосніше кличе, імбіцил. Так, я один динаміт заложив. Всю жизнь прятаться не будеш, Гейл. Поступи! Ось побеги! Ти що, подкатер? Футболу передивився. Хуже, чим нічого. Ай, пес, блин. Давай. Бегло стреляй! Вон маску ты не зря нацепил. Не хочешь, чтобы он был знал, что он... Хоп! Ази хімії. Задання виконано. Ти що, Денис, на рибу Забал. Ходиш, не? З фабрики пак. Чи не ходиш? Хоче. Це прекрасно. Як вас там, жара, напевно, зараз? Но ти исполнил волю Кири для ее народа. Ми очистились і воссоединились з землею. Ти указав нам верний путь, син Махана. Мою зраду, осторожно! Та успокойся ти. Тут працюють професіонали. О, завдання Вілліса появилося. Ну давай, раз ми тут. По Шуріку перейдемо, подивимося, що він від нас хоче. Машина, я візьму машину. Зранку був чи коли? Рабірай, раний радіо, свободний керат. Я в бешенстві. Простите, обычно я в хорошем настроении, но сегодня я взбешен. Знаете, что меня бесит? Ну да, вот иначе часто, то... Мы за вами наблюдали. Пора увидеться. То взагалі не вариант. Указания по следующим координатам. Ну уже, где
наша вскрывает перекоска. Такую жару не дымно, что она там. Пошел! Умри, урод! Да что? Блин, обидно, что ее завалили. Такс, Виллис. Отзагею! А? Файни клювал. А, ну ты. Ты кто? Узнаешь, если поможешь мне без проблем посадить самолет. Чего бы мне напрягаться? Малый, ты там не устал задавать тупые вопросы? Мы же вроде воюем. Если поможешь, организуем мини-вендетту в стране, где тебя никто не любит. И это, тебе тут письмо. То. Эй! Ты где там? А, конечно. Сот 80 метрів. Ну, мені би ще сходити. Скупитися. Не знаю, чи встигну виконати те завдання, надіюся, що встигну. 25 хвилин лишилося. Нема часу їх звільняти від хищників, треба рухатися далі. О, свинки бігають. Було би добре, щоб встигнути що зробити. Я на месте. Так, я при облете заболел пару снайперов. Зовите ими. Ты ж помнишь, враг у нас один на двоих. Чем меньше у Пейдена людей, тем легче Золотому пути будет захватить аэропорт. Ага. Чуть не забыл. Не высовывайся. Представь, что ты республиканец Сан-Франциско. Не спалить, утек. Мне надо будет перетечься с офицером в аэропорту. И про тебя ему знать совершенно не обязательно. Как закончишь? Выходи на связь. Так, тут треба не потревожити командира, блін, а снайперів тут дохренає трохи. Є. Двох зняв. Трьох зняв. Тихо. Не піднімаємо шуму.
Ще двоє. Можно садиться, о снайперах я позаботился. Отлично! Иду на посадку. Давай на вышку. Как будешь там, свяжись со мной. Не потревож ты командира. Окей. Окей. На місці. Прикрой на всякий случай. Блін, я думав, він вже летить. На пару слов, а там встретимся. Если они заортачатся, я подам сигнал. Какой сигнал? Услышишь рейгономика? Вали без разбору, пока всех не перебьешь. Рейгономика? Понял. Блядь. Ну це епічне, епічно тупе завдання, блін. Просто епічно тупе фільм. Та давай швидше заскакуй. Какой сигнал? Услышишь рейгономика? Вали без разбору, пока всех не перебьешь. Рейгономика? Понял. Z убрать, і воно не убирає, не цей. Я останусь на связи, но тихо. Помехи мне не нужны. Этот парень, он немного нервный. Ясно? Ясно. Ладно, поехали. Какая-то фигня осталась. Глюк стався, я не могу переключиться. Вот все прибьет, как вы и просили. Новый план. Не понял? Новый план. Юма велела доставить тебя к ней. Вы шутите? Нет-нет, мы же договорились. Ничего не знаю и знать не хочу. Ты пойдешь со мной к Юме. Давайте это как-то решим, ладно? Все, нечего здесь больше решать. В моей стране уговор есть уговор. Его нельзя нарушать. Долларом клянусь. С меня довольно. Да, пинки, корни, благовись, здорово. Ты слышал про рейгономику? Это взвешенный монитор. То фаркай, что это? Проснись! Лакей, парни, приближаются с севера. Эй, я пули пробиваем. Вытащи меня. Шем, где он есть? А. Бачу. Враги идут с юга. Займите им. Ой, как мне подобается цей калаш, это просто капец. Вперед! Цей с уникальной зброей. Короче, то походу уже... Ты уснул? Прикрыть, значит прикрыть меня! Походу уже треба идти туда. Часу. Фух, жарко! Словно снова в Ираке очутился! А, то там він наверху, я по ньому стреляю. Ублюдки приближаются со стороны гор! Ой, хорош. Давай, ще третій, ідіот. Третій ідіот. Так, щоб патрончиків мені десь взяти. А то щось зовсім. То
щось я тут зовсім потратився, як то кажуть. Він наверху, тут нічого немає для мене цікавого. Ні, нема. Ти що, забагувався? Що з тобою? Алло? Що то з ним? Куди він там на ярі? О, тут треба було по ньому шмальнути, дивіться, щоб він розглючив. Блядь. Ну, зашипіть! Вертольот! Я чуть ще люблю цей. Так, что-то дождь крепчает, поищу по укрытие. И ты давай, дурака, не валяй. Вы минометом. Выните этот минометный расчет и всех там, кто жаждет отпустить запавших товарищей. Yeah. Понял? Запущу сигналку. Сигналка сломана. Попался, мразь. Что это я, мразь? Стреляйте! Стреляйте! Закират! Закират! За короля! Закират, пидорас! Я нашел! Я нашел Кейла! И шо ж это нашел? Покажи! Я иду! Там ще одна вишка є, да? Все, розібрався. Кто-то з твоєї сторони не слышно взрывов и выстрелов. Кажется, вокруг тебя чисто. Ищи меня на складе. Хоть повідаємося наконец. Да ну. А я что? Думаю, де то тебе шукати, блин, а ти виявляється на складі. Весь той час. За 25 лет я так и не понял, от чего этот запах. От мусора или от гниющих надежд? Какой еще запах? Избавляемся от маскировки. Так, и кто ты такой? Как так? Вроде американец, а пользы как от зонта в ливень. Не чета прошлому напарничку, которому постоянно подгузники менять приходилось. Хотя сходство есть. От патриотизма вас обоих распирает. Того и гляди, яблочный пирог через поры полезет. От зонта в ливень? Я из Лэнгли, агент Уиллис Хантли. Лэнгли, ЦРУшник. Информация о том, кто убил твоего отца, подшита к делу. И где оно? На том взлетающем самолете. Вот блин! Держи! Может пригодиться. Бля, я пам'ятаю цю тему, треба в самолітак запрыгнути. Треба запрыгнути в літак. Ну що, вперед? Давай. Екшн прям. Який прям екшн.
Треба буде в ток-ток закинути. Какого? Я так понимаю, бабка у тебя? Да, и тут ни хрена нет. Забагувалося. Засекречено. Хочешь больше инфы? Заткнись и сделай кое-что для меня. Глядишь, узнаешь что-нибудь. Какие вы все корыстливы, все хочут что-то. Что мне делать? Я намерен прикончить Фейгана и Юму, раз уж местные облажались. Я думал, вы тут спецы по партизанским войнам. Мы? Золотой путь все делает не так. Я покажу им, как воевать. Шаг первый — сдать аэропорт. Шаг второй — нанять Аджая Гейла. Это ты. Как будешь готов, заходи. Ах, да, и не говори Золотому пути о нашей сделке. Им это знать незачем, поверь. А теперь извини, мне нужно идти. Дела зовут. Так, тут у нас є завдання Золотого шляху, яке ми вже виконаємо наступного разу, а зараз переміщуся. Охренеть, тупо срана яма? Так, продаємо. Зберігаємо і виходимо. Це продовжимо вже наступного разу.